Вітаю, як завжди, у цій порі новини на відкритому у студії Юлія Демченко. І про події понеділка найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. У Дніпрі та ще 18 містах України запрацювало таксі для онкохворих. Пацієнти з діагнозом рак можуть безкоштовно доїхати до лікарні і назад додому. Не полювали, а милувались. Дніпровські орнітологи провели екскурсію для всіх бажаючих. Натуральні новорічні дрібнички. У ботанічному саду ДНУ імені Олеся Гончара відкрилась подарункова крамничка. Дніпряни вшанували пам'ять учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. І тепер про це та інше більш детально. В Україні за минулу добу понад 6 тисяч нових випадків коронавірусу. Зокрема, на Дніпропетровщині плюс 461. Традиційно лідером залишається Дніпро, тут 178 випадків. Далі Нікополь, П'ятихатський та Криничанський райони. Загалом коронавірусом на Дніпропетровщині вже інфікувалися майже 50 тисяч людей. У МОЗ кажуть, аби стримати ріст захворюваності на період новорічних свят, з 19 грудня запровадять нові обмеження. Зокрема, дитячі свята тепер можна проводити за участі не більше 20 дітей, а від святкових бенкетів та корпоративів у кафе та ресторанах доведеться відмовитися взагалі. Громадські заходи, у тому числі релігійні, можна проводити за умови достатньої дистанції, а це 5 квадратних метрів на одну особу. Після новорічних свят, кажуть фахівці, карантинні заходи стануть більш жорсткими. Карантин в Україні буде подовжено до 28 лютого з посиленими обмеженнями у період з 8 по 24 січня. Буде працювати громадський транспорт, але, на жаль, як такі заклади, як громадського харчування, розважальні центри, фітнес-клуби, вони будуть під забороною, не будуть працювати, їм не буде дозволено працювати. Заклади громадського харчування лише зможуть працювати на доставку або на виніс. Між тим, у МОЗ з оптимізмом зазначають, на сьогодні вже вдалося більш-менш стабілізувати ситуацію. Наразі одужавших українців більше, ніж захворілих. Міністр Максим Степанов зазначив, днями Верховна Рада має прийняти бюджет на 2021 рік, тож закликав депутатів подбати про заробітну плату медиків і збільшення видатків на медицину. В моєму розумінні, що таке збалансований? Збалансований – це справедливий. А справедлива заробітна плата для наших медичних працівників в сьогоднішніх умовах – це 23 тисячі гривень для лікаря, 17 тисяч гривень для середнього медичного персоналу і 12 тисяч гривень для молодшого персоналу. Це справедливо. І мені здається, що наші медичні працівники точно заслуговують на цю справедливість. В Україні вирішили змінити підходи тестування на ковід. Відтепер ПЛР-тести проводитимуть українцям з підозрою на ковід-19, ознаками важкого гострого респіраторного синдрому, респіраторних вірусних інфекцій, пневмонії. Тим, хто був у контакті з хворими, але не має симптомів, робитимуть тест на антиген. А якщо він виявиться позитивним, робитимуть ще й ПЦР-тест. Тим часом у Сполучених Штатах Америки від сьогодні стартувала вакцинальна сесія. Перші партії препарату направлять до 145 центрів, використовуватимуть вакцину, розроблену німецькою компанією спільно з американським концерном. Нові обмеження через ковід. Наприкінці листопада Франція планувала послабити карантин. Натомість через збільшення кількості інфікованих тепер запроваджує комендантську годину. Вона діятиме з 20 до 6. Про це повідомив на своїй сторінці у соцмережі прем'єр-міністр Франції Жан Кастекс. Додаткові обмеження вводять з 15 грудня. Вони будуть актуальними і в новорічну ніч. Натомість відкриття кінотеатрів, театрів та музеїв переноситься щонайменше на 3 тижні – до 7 січня. Таксі для онкохворих. У Дніпрі та ще 18 містах України пацієнти з діагнозом рак можуть безкоштовно доїхати до лікарні і назад додому. Таку підтримку хворим надав благодійний фонд «Варто жити» разом з компанією таксі та мережею АЗС. Як скористатися послугою – далі в сюжеті.
Юля має онкологію, хоча хвороба нині у стані ремісії, жінці все одно доводиться часто їздити до лікарень. В умовах пандемії користуватися громадським транспортом для неї вкрай небезпечно. Будь-яка, навіть незначна застуда може призвести до погіршення стану, розповідає її чоловік Михайло. Після кожного курсу хімії пацієнта відпускають, це не значить, що вони повністю виздоровили, просто відпускають додому, щоб вони поправились духом. І повернулися далі на лікування, тому їздити так чи інакше, звісно, приходиться. Нещодавно у Дніпрі та ще 17 великих містах України з'явилась послуга таксі для онкохворих. Все, що треба – зателефонувати за коротким номером та викликати авто. Здравствуйте, а можна таксі на Білостоцького 116А? Безумно удобна услуга і правильно, і те, що безплатно, це взагалі замечательно, тому що, к сожалению, лікування для таких онкобольних дуже дорогое і... Не завжди є можливість на таксі поїхати. Ініціатор програми – благодійний фонд «Варто жити». Одна із мереж таксі надала їм 10 тисяч безкоштовних поїздок на період карантину. Сервіс працює по буднях з 8 до 18 і безкоштовно довезе людей до онкоцентру і назад додому. В тяжке час ми допомагаємо людям, щоб вони не їздили общественним транспортом, не підвергали себе можливості там заболіти. От ми предоставляємо таку услугу. Лично я їду перший раз. Мало хто знає про поїздки, тому сподіваємося на те, що люди будуть користуватися. Щоб замовити таксі, треба зателефонувати до кол-центру фонду «Варто жити». Для цього абонентам «Лайфсел» та «Водафон» набрати 5522. Користувачі «Київстар» можуть дозвонитися за номером 093 170 72 19. Ми просимо надати підтверджуючі документи для того, щоб переконатися, що ця людина дійсно є онкопацієнтом і для уникнення шахрайства. Тому що ми розуміємо, що буде багато людей, які захочуть скористатися у власних потребах. За вказаним номером онкопацієнти та їх родини також можуть отримати безкоштовну кваліфіковану психологічну допомогу в боротьбі з раком, дізнатися відповіді на будь-які питання, пов'язані з діагнозом та лікуванням хвороби. Інна Теренець, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Зіткнулися на перехресті. Аварія з трьома автівками сталася у Дніпрі на розі Донецького шосе та вулиці Березинської. ВАЗ, наближаючись до перехрестя, намагався загальмувати, але плани скоригувала слизька дорога. Легковик занесло і він врізався у Кіа, яку у свою чергу відкинуло на Шкоду, що стояла на світлофорі. Один наздогнав іншого. У Дніпрі сталася аварія на перехресті Андрія Фабра та Святослава Хороброго. Тут «Жигулі» ззаду поцілувало «Мерседес». Обидва водія переконували, рухалися проспектом Пушкіна за правилами. Поліцейські кажуть, на цьому перехресті є камера відеоспостереження, тому у розслідуванні спиратимуться на її дані. В аварії постраждала пасажирка «Жигулі». Жінка була пристебнута ременем безпеки, але попри це сильно вдарилася головою. Її доправили до 16-ї лікарні, медики надали їй допомогу та відправили на амбулаторне лікування. Водитель Мерседеса виїхав з середнього ряду і зупинився. І на мокрому асфальті тормозний кут увеличився, то я його і догнав. Я їхав прямо, як мені й положено, без яких повертати. А в якому ряду ви кажуть, що... Я вже не пам'ятаю ні ряд, ні місце. Мені нічого сказати, чесно, ми не знаємо, ми ждемо слідувати, ждемо відео. У Дніпрі легковик зіткнувся з фурою. Автівка «Ауді» їхала з Придніпровська. На повороті водій не впорався з керуванням та влетів у фуру. В результаті автотрощі постраждали двоє пасажирів. Чоловіка та жінку затисло на задньому сидінні автівки «Ауді». Аби їх звільнити, рятувальникам довелося застосувати спецобладнання. Постраждалих доправили до міської лікарні номер 6. У Кривому Розі горів меблевий цех. На вулиці Рубльова, що у Саксаганському районі міста, сталася пожежа. Вогонь охопив будівлю, знищив дах, верстати для виробництва меблів та готову продукцію, яка була всередині. Полум'я вирувало на понад 300 метрах квадратних. Загиблих та постраждалих немає. Наразі ДСНСники встановлюють причину загоряння. Найстаріший у Дніпрі дерев'яний будинок, що на Крутогірному узвозі, планують ремонтувати. Його звели у 90-х роках 19-го століття. Він пережив пожежу, підтоплення, але вистояв. Дерев'яні конструкції зараз у аварійному стані можуть обвалитися будь-якої миті, кажуть фахівці. Чи буде масштабна реконструкція цього будинку – дивіться далі.
Він вистояв під час війни та революції у 20 столітті, пережив підтоплення, а вже у 21-му ледь не згорів. Найстаріший у Дніпрі дерев'яний будинок на Крутогірному узвозі звели ще у 90-х роках 19 століття у маєтку Ковалевських. Споруду основної будівлі здавали в оренду. Там розташовувалися і жандармерія, і відділення двох банків. Саме для їхніх співробітників, припускають історики, у маєтку і збудували дохідний дім. Прибутковий будинок в цій будівлі розташовувався до революції 1917 року. Як відомо, під час революції ці будинки націоналізувалися, забиралися від власників, і потім вони розселювалися під звичайних мешканців. Як правило, в кілька квартир поділялися на комунальні. І от цей будинок спіткала саме така доля. Двоповерховий будинок, розповідають краєзнавці, у тодішньому Катеринославі був наче хмарочос. Тоді у місті зводили переважно одноповерхові дерев'яні споруди. Чимало таких будинків знищили пожежі. Дохідний дім Ковалевських уцілів. Навіть літери власників на фасаді залишилися. Збереглося близько 10 дерев'яних будівель, але будівлі з такою схоронністю декору практично їх немає. Тобто вона єдина в своєму роді. Збережені практично всі елементи дерев'яного декору. Це різьблені деталі. От ми бачимо над і під вікнами другого поверху такі різьблені деталі. І важливо, що всередині над вікном другого поверху є така монограма. Дві літери або ВК, або КК, вони зараз навіть не дуже читаються. Це точно перші літери імені і прізвища власника будівлі. Зараз під стріхою старої споруди мешкають кілька десятків дніпрян. Вони встановили металопластикові вікна, кондиціонери, а на дверях – домофон. Утім, будинок потребує ремонту та оновлення, кажуть фахівці. Його обстежили і замовили частину проєктної документації. Експерти з'ясували – фундамент та цегляна частина у задовільному стані. А ось дерев'яні конструкції, з'їдені жучком, погнилі і можуть впасти у будь-який час. Сходову клітину треба робити терміново, мабуть, в наступному році, бо там відходження балок від стіни, і це більше 10 сантиметрів розкриття. Ви розумієте, що в будь-який момент може відійти сходова клітина від стіни, відірватися і впасти. Люди, які на другому поверсі, залишаться там, дай Бог, щоб нікого не прибило. Після розроблення проєкту укріплення цієї сходової клітини, це треба буде мешканців на 2-3 місяці відселяти в гуртожиток, укріплювати швидко і знову вселяти, і будинок ще на 20 років простоїть. Найкращий варіант, говорять фахівці, ремонтувати будинок фрагментами, розбирати кожну частину, укріплювати та відновлювати. Утім, досконало вивчити стан споруди зможуть, якщо знімуть дерев'яну обшивку. Поки що ще це не робили. Найближчим часом реконструюватимуть сходову клітину, бо саме вона може зруйнуватися першою. Юлія Демченко, Сергій Язовських, OpenNews, телеканал «Відкритий». 14 грудня підприємці та наймані працівники зможуть подати заяву на отримання одноразової матеріальної допомоги. Таким чином держава планує компенсувати втрати підприємств, які змушені призупинити свою діяльність через карантин. Сума допомоги – 8 тисяч гривень. ФОПи зможуть отримати її, якщо були зареєстровані більш ніж 3 місяці тому, а працівники, якщо їхня зарплата не перевищує 30 тисяч гривень. З іншими умовами можна ознайомитися на порталі «Дія», де до 21 грудня і потрібно заповнити необхідну заяву. Також, зазначають експерти, підприємці першої та другої груп можуть отримати допомогу на дітей до 10 років на період карантину. Можна отримати таку послугу і в управліннях соціального захисту, проте можна ж отримати і онлайн. І також, якщо дитина до 6 років, то сума виплати буде становити 1779 гривень, а якщо дитина від 6 до 10 років, то сума виплати буде 2218 гривень. Дніпро готовий до негоди, принаймні так переконують комунальники. На вихідних, коли була уже ледиця, на дорогах міста працювали понад 70 машин. Вони обробляли дороги та тротуари і посипали їх спеціальною карбіновою сумішю. Крім того, додають, у департаменті благоустрою Дніпровської міськради до зими підготували ще 148 спецмашин та заготовили 32 тисячі тонн спеціальних сумішей. В первую очередь обрабатываются спуски, подъемы, путепроводы, мосты, а также подъезды к медучреждениям. Все подготовлены и техника, естественно, уже подготовлена. Мы не ждем
погоду. Ми вже готові до неї. У Дніпрі вшанували пам'ять учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Традиційно біля Чорнобильського дзвону містяни та чиновники поклали квіти. Ані несприятливі погодні умови, ані карантинні обмеження не завадили дніпрянам висловити подяку цим героям, які 34 роки тому ризикували своїм життям. Цьогоріч з міського бюджету на матеріальну підтримку 1115 чорнобильців виділили майже 4 мільйони гривень. 14 декабря – это наш официальный праздник, день вшанування ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Для сравнения, это как для наших отцов день победы, как знамя победы над Рейхстагом, вот так для нас этот день. В этот день подписан акт о принятии в работу саркофага. То есть это значит, что мы победили, что мы остановили ядерную катастрофу, ядерную зиму. Не тільки на Україні, але й во всій Європі. На центральній площі Дніпра вже зібрали головну новорічну ялинку міста. Завишки вона 26 метрів, уквічена ілюмінацією, а от на маківці у неї цього року герб Дніпра. Поряд з ялинкою традиційно встановлять ще й фігурки казкових персонажів. Навколишні будинки і торговельні центри прикрасять гірляндами, зірками та сніжинками. Відкриття головної ялинки Дніпра традиційно відбудеться на День Святого Миколая 19 грудня. Городяни вже сьогодні могли помилуватися новорічною красуною та поділитися враженнями. Герб нашого міста повісили на ялинку замість зірки, ну, або якогось украшення. Це от нове, те, що я помітив. Ну, і взагалі у нас кожен рік вона красива. Все подобається, можна ще побільше огоньків. Наверно, будуть довішувати. Не знаю, як-то не тронуло, наверно. Особо эмоционально нет. Может быть, ночью, когда она будет гореть, будет интереснее. Я вот и шла и думала, где каток в этом году, почему катка нет. Ёлка? Ну, не знаю, нормальная вроде. Нормальное выражение, нормальная ялинка. Главное, чтобы с капелюха. Натуральні новорічні дрібнички вже третій рік поспіль у ботанічному саду Дніпровського національного університету відкрилася новорічна крамниця. Тут кожен знайде собі щось до душі. Ароматичні свічки, віночки з хвої, шишок та жолудів, свічники, чайні набори, іграшки – все, що тут пропонують, зробили своїми руками співробітники ботсаду з місцевих природних матеріалів. Окрім святкових сувенірів, в крамниці також можна придбати квіткові композиції – павільйон працює щодня, крім вихідних, з 8 до 15 години. Все залежить від людини. Комусь подобається щось живе, комусь подобаються якісь новогодні іграшки з природного матеріалу, комусь подобаються ароматичні трави, може хтось хоче зварювати собі якісь чаї із наших чайних збірів. У нас і таке є, власне. Тобто можна придбати навіть щось із натуральних, природних, скажімо так, чаїв, які готуються з наших комплектів рослин. Готують каву та допомагають дітям. У Дніпрі волонтери акції «Миколай про тебе не забуде» вперше спробували себе в ролі бариста. Таким чином збирали кошти на подарунки дітям з малозабезпечених сімей. У Дніпрі акція «Миколай про тебе не забуде» проходить вже 11-й рік поспіль. Її мета – подарувати дітям свято. Цьогоріч дарунки отримають майже 2000 дітлахів. У Дніпрі волонтери благодійної акції «Миколай про тебе не забуде» два дні поспіль варили каву. Таким чином збирали гроші на подарунки для дітей із малозабезпечених родин. Будь ласка, це вам смачного. Дякую. На філіжанку кави завітав і Євген. Розповідає, про акцію дізнався із соцмереж і вирішив долучитися. Я знав об цій акції і, собственно, прийшов для того, щоб підтримати її, щоб діти теж отримали подарунки на День Святого Миколая, і Миколай про них не забув. Акція пройшла за підтримки однієї з кав'ярень міста. Волонтери спочатку готували каву, а потім продавали. Всі гроші на подарунки для малечі. Перш ніж стати до справи, волонтери пройшли майстер-клас від досвідченого бариста. Ми побачили ініціативу «Цікавої кави» про те, що вони запрошують до себе на челендж «Добрі баристи». Ми з ними запартнерилися, і вони дозволили в рамках нашої акції і нам навчитися, помічникам Святого Миколая, навчитися варити каву і зібрати гроші для нашої акції на закупівлю подарунків для дітлахів. «Миколай про тебе не забуде» у Дніпрі проходить вже 11-й рік поспіль. Минулого року благодійники змогли привітати майже 2000 дітлахів. Метою акції є допомогти маленьким дітям, які потребують уваги в День Святого Миколая, повірити у диво
повірити у те, що вони не самотні, і у те, що дійсно дива в цьому світі трапляється. Долучитися до благодійної акції можна, придбавши солодощі, іграшки та канцелярію. Збір триватиме до 16 грудня. Марія Требушенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Українські господині вже почали складати новорічне меню та рахувати майбутні витрати. Експерти заспокоюють, на овочі та фрукти ціни не зростатимуть, тож скуповувати картоплю та мандарини завчасно необхідності немає. Однак варто звертати увагу на якість продукції. Кажуть, у магазинах зараз можна зустріти зіпсовані продукти. А ще рекомендують заздалегідь подбати про буряк та моркву. Навесні ці овочі будуть імпортувати з інших країн, тож їх вартість може стрімко зрости. Оцих двох корнеплодів може не вистачити до початку нового врожаю 2021 року, тобто десь раніше піде в червні місяці. От, а в травні і в квітні, і навіть в березні вже можемо побачити проблему з пропозицією цих корнеплодів. І з якісною картоплею така ж ситуація. До ранньої картоплі треба дуже ще багато часу, щоб пройшло. А якісної картоплі не дуже так багато, і в кінці сезону можуть бути проблеми з цим продуктом. Яструби, чайки, качки. На них не полювати, а фотографувати. У Дніпрі пройшла екскурсія в компанії з орнітологами. Закарбувати мить та познайомитися із пернатими могли всі бажаючі. Журналісти «Відкритого» не стали виключенням. Зібрали невеличку групу та рушили косою на Дніпрі. У руках не рушниці, а біноклі. Під прицілом чайки, качки, яструби. Пані Орися приїхала аж з Новомосковська, аби краще познайомитися з місцевою фауною. Каже, спостерігає за птахами вже не перший рік. Орнітологія – це більше в мене як хобі. Тому в мене немає там спеціальних біноклів, це все вартує коштів, так. А фахівці прийдуть, розкажуть, плюс вони ще можуть показати багато видів горобцеподібних, дуже рідкісних, чи чітки, які можуть бути знову ж таки. Подружжя Кисельових теж полюбляє пташок. Кажуть, відкрили це хобі декілька років тому. Спостерігають за пернатами, прогулюючи житловим масивом «Сонячний». Дуже цікаво їх розпізнати, ідентифікувати, ну, наблюдати за ними, слышать їх голоса, і по голосу узнавати їх, і, ну, по адресу, так сказати. Бёрдвотчинг, кажуть орнітологи, набуло неабиякої популярності у світі. Це заняття не наносить шкоди довкіллю. Крім того, спостереження за птахами допомагає розвивати та тренувати зір, слух і пам'ять. Бёрдвотчинг цікавий тим, що в ньому не страшно ошибатися, в ньому полезно ошибатися. І чому його, як форму, вот, в некоторых зарубежных странах, особенно в США, применять даже для реабілітації некоторых людей з травмами психіки, какими это нарушениями именно для того, чтобы поставить перед ними задачу, то есть отвлечь их от каких-то проблем более существенных. Но в то же время бёрдвотчинг не несет какой-то ответственности, то есть не предусмотрено никаких ни штрафов, ни наказаний за то, что кто-то синицу назовет воробьем. Передбачити когось птахів і побачити на прогулянці неможливо, тож фахівці радять брати з собою фотоапарати з гарною оптикою. Незайвим буде і посібник погортати, аби більше дізнатися про крилатих. За птахами цікаво спостерігати протягом року. Однак найкраще весною. Время года оптимально, это, конечно, весна, когда птицы прилетают, гнездятся, тут такие, они собираются как бы вместе, есть какие-то скопления, можно увидеть гнезда. От таке йде движення птиче. Клуб бёрдвотчерів у Дніпрі працює вже півроку. За цей час до нього приєдналися майже пів тисячі любителів птахів. Вікторія Вахрушина, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». І на цьому наш випуск завершений. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Беріть від життя найкраще та залишайтеся з відкритим. Ми пропонуємо вам найактуальніші новини. Нехай щастить!